243 дитини змагалися сьогодні на обласному чемпіонаті з бейблейду, який проходив у Чернігові. Серед них і одна дівчинка. Учасників поділили на дві групи – тих, хто мають оригінальну іграшку, і тих, у кого вона не оригінальна. Організатори кажуть, зробили це для того, щоб всі мали рівні шанси. Як все було, бачила наша знімальна група. Поки тато стоїть у черзі, Олег та Тимур тренуються перед початком змагань. Вони – учасники чемпіонату з бейблейду. Три, два, один, вперше. Пояснюють нам правила змагань. Там буде арена, ми запускаємо в арену і потім вони б'ються. Давай присядь. І що мають вони зробити? Хто переможе? Якщо перший хтось забидеться – один бал, якщо викидеш з арени – один бал, якщо зірветься – то два бали. Це зараз хід сезону. Дмитро Дроботов каже, коли син попросив купити таку іграшку, не одразу зрозумів, що це таке. У мене було багато питань, що це, як це. Ну, постепенно я вже зрозумів, що це зараз світовий хід. Моторику розвиває добре. Лучше пусть цим грається. Кузьма Хорунжий на попередньому турнірі посів друге місце. Каже, на сьогоднішній чемпіонат прийшов з іншим бейблейдом. Він на турнірі дуже часто був, його називали дуже багато. І я так про нього дізнався, потім на канал на YouTube подивився його статистики, потім знайшов його у інтернеті і чому б ні не заказати. Зранку змагалися власники оригінальних бейблейдів. На етапі реєстрації кожну іграшку перевіряв Назар Данилов. Він переможець минулого турніру та учасник цього. Коли запускаєш слабо, тоді складніше розбити тебе. Якщо запускаєш сильніше, то в тебе більше шансів розбити супротивника. Співорганізатор чемпіонату Олена Лученко говорить, не всі бажаючі взяли участь у ранкових змаганнях. До участі допустило 88 дітей. Десь відсіялось в пределах 15 чоловік. У них були не оригінальні запчасти. Вони розстроїлися, але зараз у дітей, які приходять, у них дуже багато. Вони на стол викладували до 10 блейдів. Тому ці дітки не просто участвують в наступному турнірі, який буде не оригінальним. Ми так пригласили, в принципі, ми нікого не обідали. Серед тих, хто має оригінальні бейблейди, є і одна дівчинка – чотирирічна Маша Герасименко. Їй допомагає старший брат Саша. Він також бере участь у чемпіонаті. Я їй розказала бейблейди, потім їй стало цікаво, і вона вже захотіла гуляти. Всіх учасників поділили на групи з 8 чоловік. Кожну групу по черзі запрошують до кімнати, де відбуваються змагання. І ось з'являються перші емоції. Хтось засмучений через поразку, хтось радіє перемозі. Після обіду брали участь ті, хто має неоригінальні бейблейди. На ці змагання зареєструвалися 155 учасників. Наступного дня має відбутися другий етап чемпіонату, в якому між собою змагатимуться переможці першого етапу. Олександра Денисенко, Роман Репа. Новини на UA Чернігів.